А ось чи підуть звідти з Білгородської області у наступ на Харківщину чергові росіяни, зараз будемо говорити, тому що низка всяких аналітичних центрів, інститутів, дослідження війни, провідних медіа західних повиходили в ці дні з якимись своїми прогнозами, що ж буде далі. Всі розуміють, що починається новий етап війни, і яким він буде в лютому, навесні, це велике питання. Кожен малює якісь свої стрілочки на карті. В цьому сенсі британське видання The Times теж відзначилося, намалювало свою карту. І от вони вважають, ці британці, що росіяни підуть у десь от найближчим часом, на Київ завдадуть одного удару з Білорусі, хоча багато хто каже, що це неможливо. А що мене ще більше дивує, це можлива висадка, на думку авторів цієї карти, цього дослідження в The Times, це висадка десанту російського в Одесі. Внизу екрана бачите червону стрілочку спрямовану на Одесу і вважають, що з якихось катерів, десантних кораблів будуть висаджувати десант на Одесу. Здавалося, після знищення крейсера «Москва» це абсолютно невдала затія, приречена на провал. Однак, звідкись такі дані британські журналісти відкопали. Водночас вони малюють і українські пріоритетні напрямки удару. Це натиск на південь, на Приазов'я. Ми бачимо стрілки в напрямку Мелітополя, Бердянська, Маріуполя. Ніби це все на поверхні. Вже неодноразово з'являлися якісь такі припущення, що так війна може розвиватися. Однак Білорусь і Одеса, це все виглядає настільки якось сюрреалістично і невиправдано, навіть з боку ворога. Здавалося, коли вже був такий наскок майже рік тому, наприкінці лютому, і то провалився наступ на Київ. Невже вони хочуть це повторити?